Живий ланцюг єдності. Україна святкує День Соборності. Останній оплот повстанців у Сирії. Внаслідок російських авіаударів знову гинуть цивільні. Рік білого щура. Азія готується до зустрічі Нового року за місячним календарем. Про все це найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. В Україні відзначають День Соборності. Це свято народної єдності у пам'ять про підписання в 1919 році акту Злуки – воз'єднання Української та Західноукраїнської народних республік. Святкування у столиці почалося з традиційного живого ланцюга на мосту Потона. Сотні людей взялися за руки, символічно з'єднали два береги Дніпра, нагадуючи про історичні події. Як все відбувалося? Дивимось далі. Одна, єдина, соборна Україна! Холодний поривчастий вітер над Дніпром не завадив учасникам акції підтримати традицію і створити живий ланцюг єдності. Як і багато років поспіль, з двох боків мосту Патона назустріч рухаються дві колони, які символізують історичне об'єднання України в січні 1919 року. Їх очолюють учасники у військовій формі тих часів. Це хлопці, які відтворюють вояків тут, Української Галицької армії. Тобто армія Західноукраїнської Народної Республіки. На тому березі хлопці в строях чорних гайдамаки, тобто це вояки Української Народної Республіки. Микола Литвин приєднався до живого ланцюга усією родиною. Вони з дружиною святкують сьогодні річницю весілля. Вважає символічним, що їхня сім'я так само об'єднала лівий і правий береги України. Коли ми з дружиною поєдналися, вона в мене з лівобережної України, з Донецька, а я... З правобережної, із Житомира, да, із 41 рік ми вже живемо, щоб радив об'єднатися так, як ми з дружиною об'єдналися, і в цьому є сила. Євген, переселенець з Криму, пригадує, як святкував День Соборності до окупації півострова. Ми змогли на набережні зібрати 800 молоді, 800 людей. І це насправді тоді дуже сильно тішило, бо це було там не загнані люди, а це люди, які прийшли по певним своїм цінностям. І це якраз і символізує цю акцію, що сюди люди виходять, які хочуть ці цінності розділити з кимось, об'єднуючись. Для мене все ж таки основне – це не єднання на мосту Патона двох частин прапора, а це те, як ми сприймаємо цю подію внутрішньо, те, що ми дійсно можемо бути єдиними за духом. У живому ланцюгу гості з інших країн. Я із Білорусі приїхала, і мені це дуже цікаво. Я тут працюю, я дуже люблю Україну, і я дуже тут підтримую її. Дві частини українського прапора, синій і жовтий, символічно об'єднуються над Дніпром. Урочисті заходи до Дня Соборності тривають у всіх регіонах України. Ольга Клюєва, Володимир Дєдов, новини, телеканал «Інтер». Майже 1000 жителів Кропивницького сьогодні урочистою колоною пройшли центральними вулицями міста. Це військові, представники громадськості, студенти та школярі. Учасники ходи розгорнули 30-метровий прапор України. Стартувала колона з площі Героїв Майдану, де спочатку вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні. Далі зупинилися біля пам'ятника Тарасу Шевченку та фінішували на площі, де розташована скульптура Володимира Винниченка. Для нас, для Центральної України, цей день важливий тим, що саме наш земляк Володимир Кирилович Винниченко 22 січня 1919 року поставив підпис під універсалом соборності, актом злуки земель УНР і ЗУНР. І це символічно, бо Центральна Україна об'єднує дві частини України. Тому всіх зі святом і бережемо собори душ своїх, бережемо соборність України і слава Україні! Сьогодні, в День Соборності, українці згадують і перших героїв Небесної Сотні. Рівно 5 років тому загинули вірменин Сергій Нігоян та білорус Михайло Жизневський. 22 січня 2014 року Беркут пішов у наступ на брикади майданівців на вулиці Грушевського. Тоді, під час подій біля стадіону «Динамо», 20-річний Сергій Нігоян і отримав смертельне поранення. Михайлу Жизневському куля влучила у серце. Образи Нігояна в будівельній касці і Жизневського у береті стали одним із головних символів Революції Гідності. Обом посмертно присвоєно звання Героя України. Зі святом Соборності українців привітав президент Володимир Зеленський. У своєму зверненні він наголосив, що єдність і спільна мрія – це та сила, яка нині вкрай потрібна нашому народу. Я українець, тому що живу за законом.
завжди готовий у разі потреби захистити свою рідну землю. Я взірець для пострадянського простору у захисті своїх прав, захисті свободи слова, правової держави, громадянського суспільства, нульової толерантності до корупції. Президент Зеленський з нагоди Дня Соборності поклав квіти до пам'ятника Тараса Шевченка та Михайла Грушевського. У церемонії взяли участь перший заступник голови Верховної Ради Руслан Стефанчук та прем'єр-міністр Олексій Гончарук. Зеленський та Гончарук після покладання відбули до швейцарського Давоса на Всесвітній економічний форум. Сьогодні в українській делегації там заплановано ряд зустрічей. Ввечері глава держави виступить з промовою. Тим часом на лінії розмежування помітно зменшилась інтенсивність ворожого вогню. Минулої доби було 3 обстріли, минулося без втрат. Неподалік Красногорівки російські найманці застосували стрілецьку зброю, а поблизу Зайцевого вели вогонь із міномета, випустили 4 снаряди. Сьогодні на лінії розмежування ворожих атак не зафіксовано, повідомили у штабі. Керівництво місії ОБСЄ відвідало передові рубежі на сході України. Це був перший візит на Донбасі нового глави місії Еді Рамі. Разом з українськими військовими відвідали КПВВ «Станиця Луганська». Еді Рамі заявив, ОБСЄ зробить усе можливе, щоб досягти стійкого перемир'я на сході. Раніше на зустрічі з очільником МЗС Вадимом Пристайком йшлося про посилення ролі місії. Зокрема, українська сторона хоче, аби спостерігачі працювали у цілодобовому режимі. Нагадаю, напередодні у звіті спостережної місії йшлося про чергові випадки, коли найманці не пропускали представників ОБСЄ на окуповані території. Перший квадрокоптер вітчизняного виробництва презентував «Укроборонпром». Розвідувальний дрон «Берегиня» розробив 23-річний аспірант одного з вишів. Безпілотник оснащений 2 камерами – цифровою та аналоговою. Зображення з них передається не лише операторові, але й наземній станції. «Берегиня» також має захищені канали зв'язку. Розробники кажуть, безпілотники саме такого типу мають ефективно допомагати розвідникам на сході країни. Вибух у багатоповерхівці Дніпра. Постраждали 18-річна дівчина та 32-річний чоловік. Обох госпіталізували. Інцидент стався в одній з квартир житлового будинку. Зі слів очевидців, вибуховою хвилею повибивали шибки у сусідніх квартирах. За попередню інформацію, причиною вибуху могли стати петарди, які у великій кількості підпалили у квартирі. А у Києві водій на автівці в'їхав у зупинку громадського транспорту. Сам загинув на місці. Травмувались пасажир та чоловік, який перебував на зупинці. Їх шпиталізували. Автотроща сталася у Дніпровському районі Києва близько 7 ранку. Причини аварії з'ясовують. 10 наїздів на пішоході від початку року. Така невтішна статистика на дорогах Черкас. Серед потерпілих – 4-річний хлопчик Єгор. Саме його на пішохідному переході на великій швидкості збив автомобіль. Постраждав також його брат, близнюк та дідусь. Подробиці в матеріалі Станіслава Кухарчука. 4-річний Єгор вже 11 днів не приходить до тями. Увечері 9 січня малечого його брата, близнюка та дідуся на шаленій швидкості збив автомобіль таксі. Вся сила удара прийшлась на маленького Єгора. Дитина була у вкрай тяжкому стані і по даний час залишається вкрай тяжкому стані. Серцева діяльність підтримується препаратами, дихання апаратом штучної вентиляції легень та інші підтримуючі. Брат Єгора Гліб у цій же лікарні з численними забоями, а в дідуся перелом гомілки, розповідає батько близнюків. Як вони переходили дорогу, по пішохідному переходу йшли в напрямку до магазину, майже не дійшли, наскільки я знаю, не дійшли майже 1 метр до бордюру, і у них на великій швидкості врізалось таксі. Потрібно було взагалі не дивитись на дорогу, щоб так вийшло, тому що, наскільки я знаю, він їх навіть збив своєю лівою стороною. Саме на цьому місці, у спальному районі Черкас, збили братів і дідуся. Після жахливої аварії тут встановили знаки пішохідних переходів, але навіть це не дисциплінує водіїв.
за півтора квартали від місця аварії – школа та дитсадочки. Кілька років тому пішохідний перехід тут обладнали так званими лежачими поліцейськими. А цього тижня встановили навіть ростові фігури з обох боків дороги. Люди у нас різні є, дехто і взагалі нічого не бачить. Та ні штрафи, ні кримінальна відповідальність водіїв не зупиняють. У місті Черкаси ми маємо на даний час 10 дорожніх транспортних пригод за участю пішоходів. Одна особа у нас загинула і 8 осіб вже є травмовані. Якщо ми візьмемо систему спостереження «Безпечне місто», це комплекс відеокамер, скажімо так, які вже впроваджені є в багатьох містах України. І дійсно за допомогою цієї системи відеоспостереження набагато краще, можливо, було б забезпечувати безпеку як дорожнього руху, так і боротьбу із, скажімо, злочинністю. Програму відеонагляду «Безпечне місто» вже кілька разів виносили на розгляд сесії Черкаської міськради. Однак необхідні для впровадження гроші так і не виділили. Тим часом родина 4-річного Єгора Джури щодня змушена витрачати на порятунок дитини тисячі гривень. Аби витягти малечу з того світу, допомогу сім'ї збирають усім містом. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал «Інтер», Черкаси. Допомогти Єгорові можете і ви. Для порятунку хлопчика важлива кожна гривня. Усі необхідні реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті. Подробності є у розділі «Ми допомагаємо». Не будьмо байдужими. Масова загибель риби у Березанському лимані на Миколаївщині. Усе через надмірну замуленість та солоність води. Місцеві жителі кажуть, вже не знають, куди скаржитися. Хто занедбав водойми і до чого це може призвести, з'ясовували мої колеги. Більшість водойм в Миколаївщині нині занедбані, і Березанський лиман не виняток. Зараз у лимані теж немає ні судака. Раніше було скільки? Судак, окунь, лящ. А зараз немає ж ні одної рибини такої, що все ушло. І ще 15 років тому ситуація була зовсім іншою, згадують місцеві рибалки. Голови у водоймах Очаківщини були щедрими і різноманітними. Сьогодні цей шлюз є перепоною для нересту риби в Березанському лимані, тому що це верхов'я Березанського лиману, в якій по життєвому циклу риби вона йде сюди, просто звідти йде сюди. І оця дамба, оці шлюзи перекривають можливість нормально функціонувати цьому водоймищу. Місцеві жителі кажуть, проблеми почалися після того, як на лимані звели дамбу та створили ставок. Через це немає стоку прісної води, немає проходу для риби, водойма цвіте, замулена, риба хворіє та вмирає. Сполучення лиману з морем обов'язково має бути. Ну, то ж... Поэтому, вот видите, дозвіл на спецводокористування, він прописує режим вот этого водного об'єкта. Тобто, скільки, куди вода йде, куди уходить, откуда вона появляється там. Немає прісного стоку. Тобто, прісна вода зараз не впадає в лиман, так? Тому солоні морські води піднімаються вище, і зараз лиман сильно засолився порівняно з минулими там десятиліттями. Екологічний стан водойми погіршили суттєво. Відсутність природного водообміну, зміни клімату, недбала господарська діяльність можуть призвести до незворотніх процесів. Екологи прогнозують, що ситуація лише погіршуватиметься. Тому як один зі шляхів порятунку Березанського лиману пропонують зруйнувати дамбу. За останні 15 років питання про це порушували двічі. На рівні області та держави. Утім, до конкретних дій справа так і надійшла. Юлія Жешко, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини, телеканал «Інтер». Несподівану знахідку виявили жителі райцентру Хотин на Буковині. На околицях історичного міста помітили несанкціоноване звалище. Причому, якщо вірити чекам та квитанціям, що їх активісти розкопали у непотребі, такий подарунок буковинцям зробили жителі іншого міста – Львова. Тему продовжить Ольга Паламарюк. Гори сміття Дмитро Потемковський побачив цими вихідними біля Хотина. Непотріб вивалили прямо на дорозі. Ще частину вивантажили у лісі поруч. Ми шоковані, звичайно. Це саме перше. З вечора сміття не було, зранку воно з'явилося. Серед сміття знайшли чеки, квитанції та чимало документації. Усе зі Львова. Ось місто Львів. Кафе. Чек з Львів. Проспект Шевченка. Навіть ксерокопія паспорта Новояворівського району Львівської області, якоїсь жінки.
На місце викликали екологів, ті встановили сміття пресоване, а отже перевезли його спецтранспортом. На площі 75 метрів квадратних об'єм сміття становить близько 150 метрів кубічних. Сміття належить до побутового. Тобто, по суті, такого серйозного чи хімічного забруднення ми не бачимо. Проте ми Державною екологічною інспекцією відібрано проби ґрунту. У міській раді вже створили спеціальну комісію, а поліція за фактом правопорушення відкрила справу. Дане правопорушення кваліфікується за статтею 152 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Дана стаття передбачає порушення благоустрою. Санкція даної статті передбачає штраф у сумі від 20 до 80 неоподаткованих мінімумів громадян. Сміття не довезли до міського полігону, який усього за кількасот метрів звідси, бо перевізник вирішив зекономити, припускають у Хотині. Мені здається, що це була недобропорядність тих перевізників, які безпосередньо перевозили, і вони вирішили далеко не везти, а просто викинути на будь-якому з'їзді. Я розцінюю даний інцидент, що його потрібно вирішити, сміття зібрати. Я би хотів, щоб все-таки усунули дану проблему винні особи. Розпочали своє розслідування і у Львівській міськраді. Якщо буде потреба слідчим органам Чернівецької області або яким-то органам міста Хотин, ми абсолютно будемо надавати всю інформацію. Ми будемо розбиратись, щоб в цьому питанні була поставлена крапка. Якщо все-таки хтось із контрагентів перевізників міста Львова буде сурово покараний, ми з ним працювати більше не будемо. Це вже не перший випадок, коли зненацька з'являються стихійні сміттєзвалища на Буковині. Однак винних жодного разу так і не покарали. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал Інтер, Чернівецька область. Щонайменше 40 цивільних загинули внаслідок авіаударів російської авіації у Сирії. Серед них цілі родини з дітьми. Нальоти здійснили на території провінції Алеппо та Ідліб, які не контролюють проурядові війська. Армія Башара Асада продовжує наступ на останню плот повстанців. Попри оголошене від 9 січня перемир'я, бойові дії не вщухають. За цей час загинуло кілька десят мирних жителів. Загалом у зоні збройного конфлікту перебувають приблизно 3 мільйони людей. В охопленому протестами Лівані сформовано новий уряд під керівництвом чинного прем'єра Хасана Діяба. Оновлений кабінет підтримали основні політичні сили країни. Щоправда, мітингувальників кадрові перестановки не задовільнили. Протести у Лівані тривають з середини жовтня на тлі економічної кризи. Спровокувала виступи урядова ініціатива запровадити збір за користуванням месенджерами для здійснення телефонних дзвінків. Згодом влада відмовилася від цієї ідеї, але акції непокори не припинилися. Антиурядові протести не вщухають і в Іраку. Активісти почали блокувати дороги. Силовики намагаються розігнати мітингарів. Люди кажуть, правоохоронці застосовують бойові набої. Масові протести охопили Ірак від жовтня. На вулиці вийшла молодь, яка вимагає змінити політичну систему, що сприяє проявам корупції у державі. Відтак її жителі змушені бідувати. Від початку демонстрації загинуло понад 450 людей. Республіканці у Сенаті США заблокували поправки демократів до резолюції щодо слухання справи про імпічмент Дональда Трампа. Зокрема, відхилили запити про надання документів з адміністрації президента щодо затримки військової допомоги Україні. Політичні оглядачі загалом скептично ставляться до розв'язки судового процесу усунення Трампа від влади, адже для цього потрібні голоси двох третин сенаторів. Однак більшість у цій палаті американського парламенту належить республіканцям, які прогнозовано не підтримують повалення свого лідера. У німецькому Есені презентували фотовиставку, присвячену тим, хто пережив Голокост. Її особисто відкривала канцлер Німеччини Ангела Меркель. В експозиції 75 портретів євреїв, які зазнали поневірянь у Другу світову. Усі роботи авторства відомого американського фотографа Мартіна Шеллера. Виставку облаштували в приміщенні колишньої шахти, яка в ті часи працювала на Третій Рейх. Наступного тижня виповнюється 75 років з дня визволення табору смерті в Освенцимі.
Тут кожен портрет – це заклик до нас захищати гуманність. Заклик не мовчати і не відвертатися, коли на когось нападають, ображають чи принижують чиюсь гідність. Расизм і антисемітизм – це не просто випади проти якоїсь людини. Це замах на наші фундаментальні цінності, які тримають суспільство у єдності. Центр громадського здоров'я МОЗ видав попередження прикордонникам і лабораторним центрам через поширення нового коронавірусу в Азії і нагадав про профілактичні заходи для тих, хто збирається у подорож. Необхідно дотримуватись правил особистої гігієни, унікати публічних місць і контактів з тваринами. Тим часом обладнання для сканування пасажирів з Китаю встановили в аеропортах Казахстану, Австралії, США та Італії. Влада Піднебесної заявила, що через невідому форму пневмонії, спричинену вірусом в країні, вже померло 9 людей, 440 захворіли. А також існує висока ймовірність його мутації. Перший недужий вже є в американському штаті Вашингтон. Раніше випадки інфікування підтвердили в Японії, Таїланді, Південній Кореї. Заходи протидії виникненню епідемії нового вірусу на невідкладному засіданні обговорить ВОЗ. Експерти вважають, що основні випадки пов'язані з містом Ухань. Це було інфікування від людини до людини, а також медичного персоналу. Вірус поширюється між представниками різних громад у певній області. Основним методом його передачі є повітряно-крапельне зараження дихальних шляхів. Вірус має потенціал мутувати. Існує ризик подальшого поширення епідемії. Діоген нашого часу. У Південній Африці чоловік уже 2 місяці сидить у діжці на 25-метровому стовпі. Заради чого? І коли збирається спускатись з небес на землю? Дивімось далі. Більше 2 місяців Вернон Крюгер не ступав ногами на землю. Роботу водія довелося полишити. Зараз чи не єдина розвага – споглядати краєвиди рідного містечка Долстром. Ще треба щодня робити фізичні вправи. Їжу підіймають у кошику, а небесна домівка обладнана власною каналізацією, аби зовсім не було потреби злазити. Спати в діжці нелегко. Спина болить без перестанку, відколи я сюди заліз. Місця тут мало. Аби вміститися, доводиться лежати в позі ембріона. Миюся теж прямо в діжці. Водні процедури 2 рази на тиждень. Мені сюди підіймають тазик з водою. Сміливець уже побив світовий рекорд. Свій власний. У 97-му році він просидів у такій самій діжці на жердині 67 днів. А надихнувся на подвиг, коли якось на відпочинку заліз на пальму і побився з друзями об заклад, що перевершить або ж пересидить усіх на світі. Іноді стає сумно, руки опускаються, хочеться здатися, тому що я в усьому залежу від інших, від моєї команди, а сам нічого не можу робити. Додає, найбільше сумує за дружиною і дітьми, хоча вони й не зовсім підтримали його задум. Тим не менш, наполегливості відчайдуху не позичати. Хоче дотягнути принаймні до 80 днів. Вернон не збирається зупинятися на досягнутому. Він хоче пробути на горі довше, ніж минулого разу. У нас немає конкретної мети і кінцевої дати. Якщо чесно, трохи переживаємо за це, бо колись нам таки доведеться спускати його на землю. Насправді ж мета у Вернона не лише випробувати себе і потішити друзів. Гроші, які отримає за рекорд, хоче передати на доброчинність 2 організаціям, які допомагають хворим дітям. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Азійський світ готується зустріти Новий рік за місячним календарем. Це гаряча пора у малазійській глибинці. Тут пік продажів гігантських ароматичних паличок, які спалюють під час святкових ритуалів. Виготовляють їх за давніми рецептами з тирс і пахощів та прикрашають візерунками головами драконів. Подекуди довжина виробів сягає 2 метрів. Попри те, що подібних підприємств в країні дедалі менше, виробники традиційних атрибутів конкуренції з боку фабричної продукції не бояться. Кажуть, товар з конвеєра ніколи не виглядатиме і не пахнутиме, як ручна робота. Новий рік щораз, згідно з місячним календарем, має настати 25 січня. А у зоопарку Сінгапура вшановують гризунів. Усіх представників цього виду пригостили смаколиками, адже вони – символи Нового року. Святкувати його у країнах Азії почнуть уже цієї суботи. Нині ж звіринець пропонує відвідувачам ближче познайомитися і зі звичайними щурами, і з велетенськими капібарами.
З нагоди Нового року щора ми хочемо розказати нашим відвідувачам більше про цих тварин. На жаль, існує дуже багато стереотипів про них. А дарма. Чимало людей тримають декоративних щурів удома. Вони дуже охайні і люблять чистоту. Їх навіть можна дресирувати. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою і до зустрічі завтра на Інтері.